його можна використовувати. Друге питання, що проживання – це одне, але потрібно вирішити питання. В приміщеннях, де перебувають зараз, знаходяться зараз переселенці, умови не відповідають нормам. Тому ми повинні дуже, навіть я б сказав би, в дуже таких умовах несприятливих вони проживають, тому ми повинні віднайти всі шляхи і можливості для розміщення в приміщеннях, які відповідають всім нормам. Керівники закладів, де перебувають сім'ї переселенців, наголошують, що чекають державних коштів, аби заклади продовжували функціонувати. Адже поки що жоден із них не отримав відшкодування. Втім, чиновники, присутні на засіданні штабу, гарантують, що вже сьогодні частина коштів надійде на рахунки установ, де проживають переселенці. Може бути, не там наші хлопці воюють, може воювати треба тут, по кабінетам. Якщо 26 іюня приймається рішення, сьогодні вже скоро буде, скоріше, другий місяць, як ми чекаємо грошей. Чекаємо перших 25%. Вторих 75% ми, скоріше всього, отримаємо, мабуть, десь к декабрю. За июль місяць, наверняка, ми отримаємо ще десь в январі. Давайте же говорити так, насчитується заробітна плата, насчитується щось. Ведь когда насчитываются штрафы, пені, все остальное, ніхто не спрашивает, дало тебе государство. Інші ж організатори проживання людей зі сходу Криму та зони АТО розповідають, що зараз потрібно терміново розселити вагітних жінок, які з дня на день можуть народити. Серед них вже є одна породілля, і куди виписувати її, ніхто не знає. Адже умови дитячого табору, де вона раніше проживала, для мами з немовлям не відповідають побутовим нормам. Яка ситуація у нас? Нам сейчас в течение 3-4 дней надо отселить группу риска. В группу риска входит 25 человек. Это 6 беременных, их семьи, те, которые есть. Это те, которые могут родить в любой день. То есть там 8-9 месяц. И теперь скажите, куда мне их вот привозить? Для соціальної підтримки громадян, які прибувають з Криму та східних територій України, 26 червня облрада вирішила виділити 2 мільйони гривень.